Ось так зазвичай журналісти показують людей, яких затримала поліція. На кадрах не видно обличчя. Глядачі часто запитують нас, навіщо милити фото чи відео. Відповідь проста – затримані лише підозрювані у злочині. А згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, людина вважається невинуватою, доки її провину не буде доведено у суді. Та, схоже, деякі високопосадовці про це не знають або ж свідомо у своїх публічних виступах відверто ігнорують принцип презумпції невинуватості. Йдеться як про керівників правоохоронних органів, так і про президента країни, який за Конституцією є гарантом прав та свобод людини і має стежити за дотриманням закону, а не порушувати його, кажуть експерти. І наводять конкретні приклади. Один з них стосується одеського бізнесмена Вадима Альперіна. Його Володимир Зеленський на своєму телеграм-каналі у листопаді минулого року назвав «контрабандистом». Від правоохоронців утік такий собі пан Альперін, якого вважають одним із хрещених батьків контрабанди в Україні. Прошу усіх допомогти знайти пана Альперіна. З мене особисто цінний подарунок тому, хто найкраще допоможе довгоочікуваній зустрічі контрабандиста з законом. Президента почули. Вадима Альперіна знайшли та заарештували. Та от біда. Суд досі не визнав вироку щодо бізнесмена, а Володимир Зеленський вже назвав його злочинцем. Тож яким буде рішення служителів Феміди, спрогнозувати неважко, кажуть правозахисники. Тобто якщо президент перед судом висловлює свою думку щодо цієї кримінальної справи і каже, це злочинець. Він брутально порушує принцип презумпції невинуватості. Це фактично вказівка суду, і наш суд, мало який суддя, наважиться застосувати свою судову владу всупереч думці президента. Це однозначно незаконні дії, незаконний тиск на суд. Тиском на суд та порушенням принципу презумпції невинуватості експерти називають і справу одеського активіста Сергія Стерненка. Торік у жовтні під час спілкування із журналістами на прес-марафоні Володимир Зеленський назвав чоловіка вбивцею, хоча той має статус потерпілого, а не підозрюваного. Стерненко, ви ж знаєте, да, що на Стерненко там Стерненко теж, ну, ми знаємо, це ж відкрита інформація, да? Що він вбив людину. Пізніше Сергій Стерненко прокоментував висловлювання президента в ефірі одного з телеканалів так. Якби це сказав звичайний громадянин України, то це можна було би сприймати, ну, сказав та й сказав. Але коли це говорить президент України, це порушення принципу презумпції невинуватості і політичний тиск на слідство. Утім, Володимир Зеленський, схоже, не почув ані активістів, ані правозахисників. Адже під час прес-конференції з нагоди річниці свого президентства знову порушив презумпцію невинуватості, назвавши бандитом мера Черкас. Я навіть не просто не можу говорити про мера Черкас. Я не знаю навіть, як говорити, коли міський голова має 19 кримінальних проваджень. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Адвокат мера Черкас Денис Ципін побачив у цьому висловлюванні президента не лише порушення принципу презумпції невинуватості, а ще й образу та наклеп. Якщо президент хотів сказати, що є 19 вироків суду стосовно Бондаренка, то це наклеп. Якщо президент хотів казати, що Бондаренка є фігурантом, тобто підозрюваним у кримінальних провадженнях, то це є також поширення недостовірної інформації, і президент за це відповість. Юрист вже подав позов про захист честі та гідності мера Черкас. Водночас Денис Ципін не вірить, що президент понесе реальне покарання. Адже свого часу, ще у 2014 році, адвокат подавав аналогічний позов проти Арсена Авакова, який назвав причетним до вбивств на Майдані журналіста Жана Новосельцева. В результаті служителі Феміди зобов'язали міністра внутрішніх справ спростувати недостовірну інформацію. Утім, цього так і не сталося, каже Денис Ципін. Арсен Аваков не лише не вибачився за свої слова, а й далі продовжив порушувати презумпцію невинуватості щодо інших людей. Виступаючи на брифінгу у справі вбивства Павла Шеремета, він назвав конкретні імена та прізвища підозрюваних у справі, хоча не мав права цього робити, впевнені експерти. Як тільки лунають прізвища, це апріорі вже порушення презумпції невинуватості. Тому у своїй риториці слідчі органи, керівники правоохоронних органів можуть називати літери, але не прізвища.
Тому що це відразу дає підставу звертатись до суду, що блокуватиме розслідування. Чому керівники правоохоронних органів та президент України зухвало порушують принцип презумпції невинуватості і не бояться судових позовів, експерти пояснюють просто. Що стосується посадовців, які, на жаль, взяли собі так в моду в своїх виступах публічних заявляти без вироків суду, вішати ярлики на громадян України, що вони знають, що він злочинець. Як показує і судова практика, все це виключно тільки політична відповідальність. Якщо особа назвала когось злочинцем, то до відповідальності можна притягнути тільки до цивільно-правової. Тобто немає у нас там в кримінальному кодексі за це відповідальності. Відтак, експерти просять народних депутатів ввести кримінальну відповідальність за порушення принципу презумпції невинуватості. Мовляв, тоді президент, міністр внутрішніх справ або інший посадовець 100 разів подумає, перш ніж публічно називати когось злочинцем. ЧП Інфо. Бачити, щоб жити.